Олег Буяло народився і виріс у Славутичі, був світлим, чуйним, розумним та цілеспрямованим, завжди з усмішкою на обличчі, захоплювався спортом, займався дзюдо, відмінник у навчанні в Одеській військовій академії. У лютому 2023 Олег став командиром роти морської піхоти 37-ї окремої бригади. 19 червня минулого року він загинув у запеклому бою з ворогом. Згідно з указом президента України, номер 101 від 24 лютого, за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Олегу Буяло було посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». На честь Героя України Олега Буяло у травні цього року комплексна дитяча юношеська школа та заслужений тренер України Олег Копилов провели турнір по дзюдо серед вихованців кадрів США. Він вже тренувався з Валентином, з моїм сином. В одной группе, да, очень много времени, там, по-моему, что-то 5 или 6 лет, ага. Что-то такое. То есть, ну... То есть он не ребенком уже тренировался? Не, он тренировался, ну, я не помню, сколько, с 10, по-моему, лет, и почти, ну, и пока не закончил школу. Потом он очень, конечно, жалко и обидно. Человек хороший, просто, ну, есть такое слово «порядочный». Вот это вот к нему прямо вот относится. Просто молодец, да, хороший пацан. Да, есть планы как бы на следующий год уже сделать его традиционным. Это весенний он такой будет у нас. Ну, он это заслужил. И я считаю, что мы должны ему как бы отдать должное. Понял. Память должна остаться навсегда. А депутати міської ради 20 червня на черговій сесії Славутичської міської ради проголосували одностайно і бульвар у Бакінському кварталі нашого міста відтепер має його ім'я. На честь Героя України, лейтенанта Військово-морських сил Збройних сил України, славутичанина Олега Буяло. Ми не маємо права забувати героїв. Глибоке співчуття і низький уклін рідним та близьким. Вічна пам'яті, слава Герою України!